Галина Потопляк, принесіть сьогодні тюльпани на могили наших хлопців і дівчат. Весняна жінка в чорному поп'яти, у хусточці шовковій, та й і все. Весняна жінка, молода ще мати, вона тюльпани воїну несе. Ступає тихо, ледве-ледве чути, несе свій біль і горе на плечах. І так багато у поставі смути, і так багато смутку у очах. Іде мати, і вона лиш знає, кому букет той весняний вручить. Іде туди, де вітер лиш гуляє, і вже ніхто нікуди не спішить. Там він лежить в землі, її дитина, іде весняна жінка у весну. Там рідний край, там рідна Україна, там трави розмовляють про війну. І скільки тих могил у кожнім серці несе матуся синові квітки. Несе і воду у веснянім відерці, і місять глину чорні чобітки. І ті квітки цвітуть над її сином і пахнуть степом, лугом, полином. Іде весна, і плаче Україна під кожним містом, хутором, селом.